З'явилася стаття від Wall Street Journal, що щодо цієї атаки цинічної з боку Російської Федерації, і що Росія розпочала масштабну ракетну безпілотну атаку на українські електростанції, зокрема, завдала удару 11 квітня, що є частиною нової кампанії, спрямованої на використання затримок у наданні західної допомоги Києву для посилення переваги Москви. Також змушує Україну робити важкий вибір, що захищати. Нічні удари були завдані по кількох регіонах країни. Нагадаю, що зруйнувавши дійсно електростанцію в Київській області та завдавши нових пошкоджень іншим енергооб'єктам, які постраждали під час попередніх атак. І нагадаю, що заявляв президент України Володимир Зеленський, який нещодавно попередив, що в Україні закінчаться ракети для ППО. Якщо темпи та інтенсивність російських ударів збережуться, Україні потрібно 25 зенітно-ракетних комплексів «Петріот», щоб повністю захистити свою територію. Цитую, що він сказав, що нам потрібна протиповітряна оборона та інша оборонна підтримка, а не ігнорування та інші дискусії. І нещодавні атаки на найбільшу в Україні гідроелектростанцію і кілька теплоелектростанцій підкреслили вразливість, точніше, енергетичної інфраструктури країни. Наносячи удари по цивільній інфраструктурі, Росія намагається закласти основу для майбутніх наступальних дій, виснажуючи українську протиповітряну оборону і відволікаючи ресурси Києва від лінії фронту, вважає віденський аналітик з питань оборони Франц Штефан Гаді. Росія завдавала ударів по енергетичній інфраструктурі України і у 2022 році, ми пам'ятаємо, під час першої зими. Але останні атаки свідчать про новий підхід, як заявив минулого тижня міністр енергетики України Герман Галущенко, що в порівнянні з минулим роком ворог змінив свою тактику, і нинішні атаки мають для нас набагато складніші наслідки. І на відміну від першої зими, коли Росія атакувала розподільчі мережі України, нещодавні атаки спрямовані на знищення генеруючих потужностей, вони більш сконцентровані та точні. І основна частина електроенергії в Україні виробляється 3 атомними електростанціями, а теплові та гідроелектростанції мають вирішальне значення для збалансування системи під час пікових навантажень. І за словами Володимира Кудрицького, генерального директора Національної енергетичної компанії «Укренерго», імпорт електроенергії з Європи допомагає покрити дефіцит в Україні, оскільки навесні попит низький. З нами на прямому зв'язку Євгенія Кравчук, народна депутатка «Слуга народу». Пані Євгенія, я вас рада бачити, і слава Україні! Героям слава! Вітаю вас. Будемо говорити про не менш важливу тему. Сьогодні, 11 квітня, Верховна Рада ухвалила у другому читанні та в цілому законопроект про мобілізацію. І народний депутат Ярослав Железняк зазначив, що законопроект ухвалено в редакції Комітету з нацбезпеки. Пані Євгенію, що передбачає, давайте розбирати закон про мобілізацію, пояснимо нашим глядачам, і якими є основні, головні положення саме з цього документу? Ну, я думаю, що ми будемо їх, якщо розбирати детально, то ми за 2 години не справимося. Тому, загалом, для чого потрібен оновлення норм по мобілізації, адже мобілізація, вона триває уже 3-й рік, і вона, з 24 лютого не припиняється, і Верховна Рада постійно продовжує терміни. Але мають бути, по-перше, для військового керівництва і для Міністерства оборони має бути зрозумілі взагалі резерви. Тобто треба бачити всі ці реєстри потенційно людей, які можуть стати до українського війська. Це не означає, що абсолютно всі, хто там заповнить документи в електронному кабінеті чи оновить свої дані в ТЦК, що вони одразу будуть мобілізовані. Ні, але це має бути певне розуміння і певне планування, в тому числі для того, щоб ті, хто мобілізується, був час їх якісно натренувати, щоб вони пройшли бойове злагодження. І зараз я бачу також масштабну рекрутингову кампанію уже від окремих бригад. І, до речі, сьогодні під час засідання парламенту у нас були присутні не тільки власне вище військове керівництво, тобто і головнокомандувач пан Цирський був, і голова Генштабу, і були також 16 бригадних генералів.
які всі зверталися, фактично прийшли для того, щоб сказати так, потрібен цей закон, і саме в редакції комітету. Саме тому ті правки, які вчора голосувалися, не були відхилені, або вони могли змінити цю редакцію комітету. А сьогодні сесійна зала підтримала кожну правку на підтвердження, тобто втримала цю редакцію комітету.